Хочу надати декілька психологічних рекомендацій для самодопомоги в стресовій ситуації. На жаль, ми всі зараз знаходимося в емоційно важких переживаннях за наших рідних, за наше здоров'я, життя, за майно, за наше майбутнє. І ніхто не знає, як довго все це буде тривати, тому нам потрібно навчитися керувати собою для того, щоб вистояти. Насамперед хочу розповісти, що таке стрес, яким чином він впливає на наш організм фізіологічно, що з ним відбувається. Це важливо для того, щоб зрозуміти, коли собі потрібно допомагати, яким чином. Емоція страху – це природна емоція, яка включає інстинкт самозбереження. Саме завдяки цій емоції включається симпатична нервова система, яка перерозподіляє, за допомогою якої перерозподіляється наша енергія в організмі. Симпатична нервова система включає гормони адреналін, норадреналін, кортизол – це гормони стресу, які в свою чергу починають впливати на наші органи і на обмін речовин, таким чином, щоб все топливо для нашого організму було спрямовано саме до м'язів. Це необхідно для того, щоб врятуватися. І саме тому, коли в нас страх, ми відчуваємо прискорене серцебиття, прискорене дихання. Саме тому наш організм включається в турборежим такий, для того, щоб подолати небезпеку. У нас існує три види реакції на небезпечну ситуацію. Це біжи, нападай або замри. І нам немає часу там аналізувати, щось думати, просто автоматично включається рефлекс самозбереження, і саме в цей час ми отримуємо надмірну енергію в м'язах. Коли небезпека зникає, тоді включається парасимпатична нервова система, і всі органи системи органів починають заспокоюватися і працювати в звичайному режимі. Друга стадія стресу – це саме протидія, і в цей момент, коли це той момент, коли починає розходуватися це топливо, яке було надано нашому організму для порятунку. Ну і третя стадія стресу – це виснаження, це хронічний стрес. Коли людина короткочасно перебуває в стресі, це навіть корисно, тому що стимулюється імунна система, і ми ніби супергерої долаємо всі перешкоди. Але коли це постійно, тривалий час, організм виснажується, він працює в надмірному режимі, він працює на виснаження, і всі наш організм починає старіти швидше. І в результаті можуть підключатися психосоматичні захворювання. Нам не потрібно дотягувати до хронічного стресу, обов'язково навчитися керувати своїм організмом, своєю психікою, для того, щоб швидше адаптуватися до цих умов, в яких ми зараз перебуваємо. Ще хочу сказати, що наші емоції, вони за інтенсивністю розподіляються умовно на три види. На легкі емоції легкої інтенсивності, які в балах умовно можна визначити від 1 до 3 балів. Середньої інтенсивності від 4 до 7 балів. І високої інтенсивності від 8 до 10 балів. Якщо емоції зашкалюють за 10 балів, це вже той момент, коли ми не можемо керувати нашими емоціями. Це афект. І тому важливо зрозуміти, що чим нижча інтенсивність нашої емоції, тим краще ми ними можемо керувати. Тому не потрібно дотягувати, накручувати себе і дотягувати до високих балів
наші емоції, особливо там страху, тривоги, я рекомендую визначати свій рівень тривоги, прислухатися до себе і визначити за 10-бальною шкалою саме який бал, якому балу зараз відповідає ваша емоція, інтенсивність вашої емоції. Ну, якщо це 4, то не потрібно не звертати на це уваги. Допоможіть собі, переключіть себе для того, щоб цей рівень тривоги був значно нижчий. Тому що, ну, якщо будуть набиратися оберти, то ми просто не зможемо, або важче це буде робити, або неможливо буде собою керувати, якщо це вже буде надмірні високі інтенсивність емоцій. Як же ж собі допомогти? Ну, зрозуміло, для того, щоб швидше виключити діяльність симпатичної нервової системи, нам потрібно вплинути на наш організм фізично. Чому? Тому що, як я казала, саме для фізичної діяльності, тобто для роботи наших м'язів, і включається симпатична нервова система для того, щоб втікти або для того, щоб боротися. І якщо ми сидимо на місці, то ми не фізично ніяким чином себе не проявляємо, звісно, ця невитрачена енергія буде нас всередині довбати. Тому нам потрібно фізично проявити якусь активність, поприсідати, походити, тремтять руки, пожимати міцно-міцно долоні в кулаки. Взагалі я рекомендую, якщо нема можливості, наприклад, ви знаходитеся в бомбосховищі, напружіть ваше тіло максимально і тримайте так стільки, скільки можете, потім розслабте. Кожне м'яз на обличчі, руки, ноги, кожен м'яз. І так зробити декілька разів для того, щоб розтратити цю енергію, яка була надана до наших м'язів. Потім, якщо є можливість, поприсідайте, походіть. Якщо ви вдома і у вас є можливість щось робити фізично, робіть це. Це дасть можливість розтратити той адреналін, ті гормони, які накопичились в вашому організмі. Друге, що я вам рекомендую... Ще один момент. Є вправа ефект пірнальника, який дуже швидко включає парасимпатичну нервову систему. Якщо у вас є можливість набрати миску холодної води, наберіть повітря і закрийте очі і занурте своє обличчя під воду. Коли людина пірнає під воду, в неї включаються температурні рецептори, які дають команду нервовій системі, що людина зараз під водою, і потрібно допомогти забезпечити киснем важливі органи, мозок, серце. І в той момент починає уповільнюватися серцебиття, і потреба в кисні зменшується. І тому саме в цей момент включається парасимпатична нервова система. Якщо немає можливості пірнати в миску з водою, то я рекомендую на обличчя покласти холодний рушник, змочений холодною водою, і посидіти так 10-15 секунд, можна і більше. І просто набрати повітря, закрити очі і покласти на себе цей рушник або пакет з льодом для того, щоб включилась парасимпатична нервова система, для того, щоб заспокоїти серцебиття, уповільнити дихання, для того, щоб наш організм перерозпреділив кров до важливих органів, щоб пішов цей тремор, щоб пішло це напруження. Це одна вправа. Друга вправа, яку я рекомендую для того, щоб зменшити рівень тривоги і переключитися з цих нервових напружених переживань, вправа називається заземлення. Я рекомендую знайти навкруги себе 5 речей і назвати їх вголос або пошепки. Потім можна визначити, наприклад, 5 червоних речей, потім 5 зелених речей, так пройтися по кольорам. Далі, якщо ви назвали ці предмети, прислухатися і почути 5 звуків.
і їх також озвучити. Потім прислухатися, принюхатися і знайти 5 запахів і також їх озвучити. Потім пощупати руками 5 предметів, бажано різних, щоб були різні відчуття на дотик, прохолодні, там, теплі, якісь бугристі, шершаві там, або ще щось. І також їх назвати вголос. І потім прислухатися до себе і відчути 5 відчуттів. Ну, от, наприклад, мої ноги стоять на підлозі, моя спина торкається спинки стула, мої легені вдихають повітря. І прислухатися до цих відчуттів і озвучити їх вслух. Це дасть можливість знизити рівень тривоги, тому що коли ми зосереджені саме на тривозі, її рівень піднімається. Далі, що б я ще рекомендувала? Є дуже багато дихальних вправ, які також впливають на нашу діяльність організму, які заспокоюють наш організм і психіку. Їх дуже багато, я назву просто одну з них. Наприклад, вдихаємо носом на рахунок і про себе рахуємо до 4. Потім затримуємо дихання і рахуємо до 4. І потім видихаємо ротом і рахуємо до 5. Таких вправ повторити 7-8, можна 10 разів. Знову ж таки, ця вправа допомагає переключити свою увагу і допомагає налагодити ритм дихання, заспокоїти його. І коли ми рахуємо, коли ми зосереджені на дихальних вправах, знову ж таки, тривога падає або зникає. Так, це вправи, які практичні. Ще я б рекомендувала емоційну профілактику, інформаційну профілактику. Профілактику для чого? Якщо ми постійно сидимо в телевізорі і дивимося новини, а війна – це не завжди приємні новини. І взагалі потрібно розуміти, що війна, вона періодично може давати нам позитивні новини і негативні новини. Не буває лише перемог. Бувають і втрати, бувають якісь невдачі. Тому до цього спокійніше потрібно відноситися і дивитися на загальну ситуацію. І якщо ви помітили, що новини з телевізора вас накручують ще більше, що вам від цього ще важче на душі, емоційно ви після перегляду новин подавлені, я рекомендую або виключити перегляд телевізору, або зменшити перегляд його, ну от, наприклад, дивитися його вранці і ввечері, або один раз в день ввечері. А весь інший час намагатися займатися максимально, наскільки це можливо, звичайними справами. Якщо є можливість і в безпечних ситуаціях, якщо немає можливості і ви знаходитесь в небезпечних ситуаціях, то ну, можна просто переключити свою увагу на рідних, на дітей, там, подивитися щось приємне по телефону, тобто для того, щоб переключитися. Якщо ви в безпечній ситуації, то займіться своїми звичайними справами. І ще, що б я хотіла сказати, не забувайте харчуватися. Це дуже важливо. Важливо доглядати себе. Не потрібно впадати в такі апатичні стани. І деякі люди до мене звертаються за допомогою і розповідають, що не можуть ні їсти, перестали митися, чистити зуби. Не потрібно цього робити. Тому що таким чином ви просто можете загнати себе в депресію, а з депресії вийти ще складніше. Тому доглядайте за собою, харчуйтесь, тому що вам потрібна енергія. І задайте собі питання, чи допомагаю я зараз собі. Якщо ваші дії вам допомагають, звісно, робіть це. Якщо вони не допомагають, через силу ви маєте робити те, що потрібно робити. Таким чином ми можемо надати собі сил, енергії пережити всі ці важкі події.